У Харкові активісти та місцеві жителі намагаються врятувати річку Уди. Уже понад десятиліття виправна колонія зливає у неї нечистоти. А ще подрібнений пластик із підприємства, розташованого на території в'язниці. Небезпечні відходи рознесло вже на 90 кілометрів униз за течією. Екоінспекція порушення систематично фіксує та видає приписи, але колонія їх ігнорує, тож люди влаштували протест. Більше розкаже Світлана Шикера. Темнівська виправна колонія, що височіє над річкою Уди, скидає в неї абсолютно всі відходи. Від фекалій і непотрібу з кухні до подрібненого пластику з підприємства, що розташоване на території колонії. Це русло тече там з-під забору виправної колонії. От, бачите, пластик везде, фрагменти. Помідори. Етикетки різні. Сюди навіть збрасують, що тільки можна. Ці кадри ми знімали в березні. Тоді в колонії екологічна інспекція відбирала проби води. Місцеві активісти сподівалися, що щось зміниться. Утім, марно. Вони пішли, перевірили підприємство. Наразі ось була перевірка. Виявили забруднення, видали припис, але він не виконується, цей припис. Нині активісти та екологи прийшли до північно-східного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань. Екологи принесли з собою відро з ґрунтом, зібраним на березі річки. Смотрите, вот он мелкий дроблений пластик от пет-бутылки, вот этот разноцветный. Я не знаю, как теперь это извлекать из реки. Я просто не представляю. Это, несомненно, имеет масштаб национальной экологической катастрофы. Чиновники до людей так і не вийшли. Журналістам пояснили, невідомі ще 12 років тому вкрали каналізаційну трубу, що веде від колонії до очисних споруд. Відтоді вирішити проблему з витоками не можуть. На даний час для ремонту системи водовідведення необхідно близько 14,5 мільйонів гривень. Прокуратура відкрила одразу два кримінальні провадження – щодо зловживань місцевої влади і можливого розкрадання коштів під час ремонту очисних споруд та щодо забруднення річки. За статтею забруднення водних ресурсів, саме на щодо посадових осіб Темнівської виправної колонії, оскільки є факт того, що є викиди в річку, це 100%, це зрозуміло, це триває дуже тривалий проміжок часу. Посадові особи, ми розуміємо, що жодних дій за досить тривалий проміжок часу не вчиняли. Утім, підозрюваних немає. Екологи і активісти десятка громад, де протікають Уди, вимагають негайно припинити зливати в річку стоки і розпочати будівництво колектора. І вже підраховують суму збитків, щоб подати до суду на Темнівську колонію. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків».